У коридорі Рівненського державного гуманітарного університету людно працівники заповнюють листки інформаційної згоди та чекають своєї черги на вакцинацію проти COVID-19. Наталія Івчик працює викладачем на кафедрі політичних наук вже понад 10 років. Розповідає, що питися вирішила, аби убезпечити себе та оточуючих від інфекції, адже щодня доводиться спілкуватися зі студентами. Я не хворіла, але тим не менш це безпека. Для себе і для оточуючих, і для рідних в тому числі, близьких мені людей. Рекомендую про можливості кожному вакцинуватися. Мої близькі теж вакцинувалися. Не тут, а в іншому місці, але вакцинувалися. Щеплюють освітян дводозною вакциною американського виробництва Pfizer. Ревакцинацію проводитимуть за 3 тижні цією ж вакциною. Мобільні бригади, які щеплюють, сертифіковані та проходили навчання на базі обласного лабораторного центру для роботи саме з вакциною Pfizer. Ми щеплюємо людей вакциною Pfizer. Виробник Бельгія, комерційна назва Комірнаті. Цільова група викладачі. Бажаючих може бути в одному місці 50, бо ми за день можемо по 2-3 точки об'їжджати. То не обов'язково буде 50 в одному закладі. Може бути й менше, але в сукупності десь біля 100 щеплень за день. Усі дані осіб, які щеплюються, вносять до системи охорони здоров'я. Після отримання 2 доз вакцини сімейні лікарі можуть видавати міжнародні сертифікати про вакцинацію. Для виїзду мобільних груп формують спеціальні списки з бажаючими та готують відповідне приміщення для щеплень. Ми повинні планувати цей виїзд. Тобто у нас є координатори з центру громадського здоров'я. Вони нам відсилають відповідно кожного разу якийсь план дій, куди ми їдемо. Ми шукаємо координаторів на місцях, вони збирають нам кількість людей, ми відберемо відповідну кількість доз і відповідно щеплюємо згідно цього списку. Опитуємо їх на рахунок хронічних захворювань, серйозних алергічних реакцій, попереджаємо, які можуть бути побічні реакції, скільки вони можуть тривати. Звичайно, перевіряємо на наявність ознак гострого респіраторного захворювання і перевіряємо температуру. Тетяна Бутенко працює в університеті понад 10 років, розповідає, вагань перед щепленням не було, як тільки з'явилась можливість, одразу вирішила щепитися. Будь захищеною надалі. Є ще, я сторонник вакцинації, дітей вакциную не тільки плановими, а й позаплановими вакцинами. Разом із освітянами вакцинувалися і працівники бібліотек та музею, адже через їх заклади щодня також проходять десятки, сотні відвідувачів. Потрібно дбати і про безпеку відвідувачів, і про свою власну, щоб все-таки якось зупиняти цю страшну епідемію. Я вагався все-таки, тому що багато було дурних чуток, але потім все-таки зважив, раціонально розмислив і вважаю, що потрібно. Загалом сьогодні виїзна бригада УРДГУ вакцинувала 60 осіб, з них 36 – працівники університету. Завтра медики ревакциновуватимуть освітян, які отримали першу дозу щеплення 3 тижні тому. До слова, тільки в РДГУ з початку масової вакцинації освітян щепилось понад 150 працівників. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.